Без чого я не можу обійтись вранці. Ранок у мене починається близько 10-12 години. Піднімаюся і одразу приступаю до медитації. П'ю трохи води та пишу цілі. Одна з найважливіших справ зранку – це зарядка для очей, в мене поганий зір і без неї просто нікуди. Переодягаюся і сідаю працювати з дикцією. Промовляю кілька легеньких фраз, а після важких. Займаюся різним спортом, сьогодні маю тренування на прес, нещодавно почала робити вакуум для живота, дівчата раджу всім. Беру одяг і біжу в душик.